Компанія Monolith є виробником найміцніших зламосійких вхідних дверей та сейфів в Україні. Мета нашої компанії – це максимальний захист вашого об'єкту від несанкціонованого проникнення та збереження вас та вашого майна недоторканим. Компанія Monolith запрошує всіх бажаючих на своє виробництво в Києві за адресою вулиця Віскозна, 3Б, для того, щоб впевнитися у бездоганності нашої продукції. Всі спеціалісти нашої компанії від зварювальника до монтажника відточені багаторічним досвідом і розуміються на методах зламу і способом протидії цим методам. Ми виробляємо нашу продукцію за всіма параметрами якості і відповідності європейському стандарту ISO 9001, який ми з успіхом отримали у 2019 році. Компанія Monolith власноруч проєктує кожне замовлення, як кулесійкі звукоізоляційні двері для квартири, так і термосійкі двері з терморозривом для приватного будинку, двері банківського захисту та двері для Panic Room, як механічного, так і автоматичного відкриття. Для своїх виробів компанія Monolith власноруч виробляє свій ексклюзивний захист. Це загартовані захисні пластини, броненакладки, а також армований бетон. Для сейфів використовується унікальна технологія конструкції та замикання. Ми використовуємо лише найякісніший матеріал, замки та фурнітуру. Також ми зберігаємо конфіденційність та не передаємо інформацію про замовника третім особам. По оздобленню працюємо з дизайнерами або пропонуємо широкий вибір з наявних каталогів. По місцях кріплення працюємо з архітекторами та прорабами на об'єкті. Замовляйте найкращі зламосійкі двері та сейфи України в компанії Monolith.